Сьогодні в студії програми про важливе регіональний партнер громадянської кампанії Відкриваємо двері дітям Андрій Назаренко. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю. Е, ви також є ще керівником благодійного фонду Майбутнє сиріт, а також випускником інтернату. Ви добре знаєте цю е, тему зсередини. Так, в Тернополі днями презентували е, кампанію Відкриваємо двері дітям. Трошки розкажіть про неї. Приєднавшись до цієї кампанії е, в у цьому році, ми зрозуміли, що е, Якби, сприяти, боротися з інтернатною системою виховання, потрібно тільки разом, об'єднавши зусилля усієї громади. І тому ми залюбки відгукнулися на запрошення організаторів, керівників цієї організації Надія житло для дітей в Україні. Розкажіть трошки про, про саме цей проект, що він має на меті е, на меті е, цієї кампанії є проінформувати суспільство, громаду, щоб вони е, брали на себе відповідальність за виховання е, дітей, щоб не було. Е, Цих наслідків, коли дитину вже е, забирає державні служби у інтернатні заклади. Тому тільки спільними зусиллями громади ми повинні опікуватися про дітей, адже е, всі розуміють негативні наслідки виховання дітей в інтернатах. Тобто на меті того, щоб інтернатів не було як таких, якщо казати так, таким одним словом, це щоб інтернатів для дітей серед дітей позбавлення, позбавлення батьківського опікування не було. Україна не єдина держава, де от такий проект впроваджують. Вже інші країни, бо я думаю, що ми не перші в прохідці в цьому напрямку. Так, даний проект він реалізовується в 12 країнах Східної Європи, в тому числі України, і вже є. Позитивні її результати, такі як в Румунії і в Молдові, де низький рівень вже інтернатних закладів, і тенденція йде до того, що ці інтернатні заклади в ближайші роки будуть також вже закриті для дітей позбавлення в опікування. На що спрямований цей проект? З чим такі небезпечні інтернати для дітей? Е, вони не так є небезпечні, як. Е не несуть за собою ніякого позитиву у розвиток дитини після закінчення такого закладу, тобто, з власного досвіду, я знаю особисто, що. В інтернаті ніби було непогано, все було готово і її поїсти, і поспати. Але це все якби подарунки завжди на, на різні свята. Це все було добре у ті роки, але коли ти виходиш вже з інтернату, ти зустрічаєшся, стикаєшся з такими речами, які тобі інтернат не розповів, не, не навчив тебе. І інтернат після цього вже не несе ніякої відповідальності, щоб тебе перевчити, перевиховати в цьому напрямку. тому Такі речі, як пошук житла, реєстрація, виготовлення документів необхідних для початку самостійного життя це такі речі, коли тобі вже доводиться самостійно все це робити без підтримки того інтернату. Якщо дитина в, в сім'ї вона має підтримку батька і матері, то інтернат після того, як ти виходиш зі школи, вже все руки умиває, ми так говоримо між собою. І ти вже не наш і до побачення. Тобто не, не вчать тих реалій, що очікує дитину після школи інтернат. От то тобто, такі фактично, речі. фактично від, від цієї людини потребується бути самостійним, але як це має відбуватися, його не навчили. Так, так. Тобто, ти вже самостійний, ти вже не наш, ми тобі нічим допомогти не можемо. І коли говорять звернися в цю службу, в цю службу, ти звертаєшся, всі помахають головою. що… Та ми розуміємо, ти знаєш, яка ситуація в Україні, але ну, нічим тобі не можемо допомогти. Все. Тому якраз участь в такій, в такій кампанії, як Відкриваємо двері дітям, вона і ставить за мету відмова від інтернатної форм виховання. і... Поміщення дітей, щоб вони виховувалися і вирощували в сім'ї, оскільки сім'я за собою вже веде і, і житло за дитиною, збережеться, і реєстрація. Тобто, ті проблеми, з якими е, стикаються діти вже після виходу з інтернату, сім'я може ці проблеми стопроцентово вирішити. Дуже часто через те, що випускник інтернату не може дати собі ради, йдуть не на не, не на ту дорогу. І тоді вже повертатися з звідтища важче, так і, і сім'ї не можуть собі створити і, і потрапляють в зони в місця позбавлення волі. Так, оскільки вихованці дитячих будинків не бачать м, у своєму житті перебування в інтернаті е, сімейних форм виховання, е, для них е, існує, в тому числі як і для мене, я бачу, хоча я би міг вже і виправитися, але е, не бачать тих сімейних форм виховання і після виходу з інтернату вони не, вони, для них важко створити власну сім'ю, оскільки вони не, не, у дитячі роки не бачили цих відносин батька і матері, там, бабці, родичів і не розуміють оцих функцій, які повинна виконувати сім'я. І тому проблема створення власних сімей є одною також із проблем вихованців. І пошуку вирішення інших життєвих проблем, вони існують у всіх вихованців-випускників інтернатних закладів, ті, хто не мають підтримки батьків. Як буде реалізовуватись цей проект на практиці? На практиці ми бачимо наступні кроки це популяризація е, сімейних форм виховання. Тобто, ми завдячуємо зараз тим організаціям і державним службам, які вже відгукнулись на дану кампанію. Е, під час прес-конференції було підписаний меморандум, меморандум співпраці, в даному, що всі служби соціальні. Е, Центри соціальних служб для молоді і благодійні громадські організації будуть робити все необхідне для того, щоб в майбутньому родичі, батьки не віддавали дитину в інтернат і не позбавляли дитини цих сімейної опіки, а брали на себе все-таки відповідальність і. Виховували дитину у, у родичів, якщо вже відсутні батько і мати, у можливо створення таких форм виховання, як прийомні сім'ї. А ми, як громадськість, повинні в цьому допомогти, оскільки така є тенденція, о, я би взяв би дитину на виховання. Але я сам ледве звожу кінці з кінцями. Тому завдання громадських і благодійних організацій саме підтримати таку сім'ю, яка готова дати любов і турботу цій дитині, але вона е з точки зору матеріальних благ чуть-чуть не дотягує до тих стандартів, які вимагає соціальна служба, щоб прийняти дитину у родину. Тому громадські і благодійні організації можуть в цьому напрямку підтримати саме таку родину. Е Покращити матеріальне становище і підтримати, щоб вона цю дитину виховувала і не здала в, в дитячий будинок. Це одне з напрямків цієї кампанії. Е, друге, те, що вже з співпраці з міською радою міста Тернополя е, в нас будуть по місту і по області е, розвішені е, такі заклики, соціальна така реклама. Е, про дану кампанію Відкриваємо двері дітям, де це буде такий заклик до громади, все-таки забути вже про таке поняття, що ось я не можу виховати дитину, здам її в інтернат. Там і подарунки, там і виховання буде, там все буде гарно і чудово для цієї дитини, ніж у мене в бідноті і в, в такий ну, не в нелегкий час для мене. Тому... Тобто це буде якби запобігання, якщо ми зараз в даний час, я думаю, рік-два, ми 100% не зможемо з системою боротися, оскільки це вже настільки запрацьований матеріал інтернат інтернати, що дуже важко в один поодинці боротися з чимось. Тому ми ставимо собі за мету навіть реформувати такі інтернатні заклади спільно з соціальними службами і державою. і... Наблизити їх хоча би до сімейних форм виховання. Проводяться різні благодійні акції, такі як візьми дитину у родину, де будь-який громадянин Тернопільщини може, написавши заяву в дитячий будинок інтернат, може взяти на канікули ту дитину, яка потребує такої опіки. Власне для впровадження ви обрали зовсім непростий час. бо… Живемо в такому сьогоденні, що не знають люди, що буде з ними на завтра. А, а тут треба ще відповідати за когось іншого. Тобто, ви зважали на те, який час чи вирішили, що для цього немає доброго часу, треба починати і робити. Оскільки кампанія починалася в 2013 році, ми не передбачили цих подій, які відбудуться в Україні, але вважаємо, що навіть і при таких подіях, що відбуваються, потрібно не забувати про саме наше майбутнє покоління, тобто тих дітей, які, незважаючи на те, що відбуваються такі події, вони теж потребують нашої би, суспільної уваги і не звертати увагу на те, що а вже ми мусимо підтримувати бійців, а то, а діти ще почекають, тому що це треба робити речі паралельно. Можливо, дорослі нехай займаються е, такі дорослі, які мають якийсь стосунок до війська, до, до армії, займаються е, воєнними. А... Ті люди, які все-таки серцем е, думають про майбутнє дітей сиріт про дітей, які позбавлені батьківського піклування, перебувають, живуть в інтернатах, е, все одно знаходять час і опікуються такою категорією дітей. Власне, ще такою альтернативою інтернатам є будинки сімейного типу. Так? Там вже є якась певна модель сім'ї, там вже в дітей є певні обов'язки, не тільки там життя по розпорядку, є якісь бажання на особистість, на розвиток конкретної особистості. Але дуже важливо від того, хто таким будинком керує. Тобто треба, щоб ця людина була гідна, щоб вона була достойна того, бо не кожен може виховати дітей. Як от тут не обпектися? Треба добре перевіряти тих людей і часом не знаєш, кому доручаєш тих дітей. Так, це правда. І так як громадськість, як представник громадськості, ми цю проблему піднімаємо перед соціальними службами, оскільки соціальні служби, створюючи будинки сімейного типу, вони відмежовують громаду, громадськість моніторити, спостерігати за цим процесом. Тому що дійсно ми не в курсі, що все-таки, кому потрапили ті діти, в чиї руки. Ми, ми віримо на словах соціальним службам, що в дані родину потрапили діти і вони. Поводяться інтереси, що діти люблять тих прийомних батьків, батьки люблять їх, і але, от щоб громадськість могла е, збоку спостерігати, е, висвітлювати ці сім'ї, як вони поводяться в тих, такого це відсутні, і це також є одним із завдань громадськості е, достукуватися до соціальних служб, щоб все таки. Висвітлювати про сімейні форми виховання, про ці прийомні родини, про будинки сімейного типу, як все-таки збудований побут тих дітей в тих будинках. І чим більше таких телепередач, радіопередач будуть показувати про ці сім'ї, популяризувати їх, і ми будемо як громада спостерігати за такими процесами, то Та ми в нас, по перше, відкриється довіра, що дійсно ці батьки є вірні своїй справі, і вони, оскільки проводячи моніторинг, ну, якби аналіз того, що говорить громада. Ці будинки сімейного типу, вони є закриті. Про них знає тільки соціальна служба. І у всіх на устах одне це А. Заробляють гроші. Е, виховання, можливо, таке є звичайне, як і в звичайній сім'ї. А любов і турбота і вирішення тих проблем, які чекають тих дітей після виходу з цього будинку сімейного типу. Е, тому що діт діти, які перебувають у будинках сімейного типу, за ними зберігається цей статус дитини сироти, позбавлення батьківського опікування при вступі у вуз з училища і отримання цих е, пільг е, від держави. Тобто це означає, заробили гроші, дитині виповнилось 18 років, вона йде вже в самостійне життя. І якщо не налагодився зв'язок між дитиною і тою родиною, відповідно, ми, ніхто, ми перед тобою вже не, не несемо ніякої відповідальності. Виконали державне замовлення, ті батьки-вихователі і все. І до побачення випускають це. Єдиний Тут плюс... то, то виходить знову ж таки інтернат, тільки так, іншої форми. Тільки більш сімейного, так якби все-таки діти там вчаться оцим всім домашньому господарству, як варити їсти, стосунки між батьком і матері. Тобто таким речам вони там вчаться, але після виходу з будинку сімейного типу на них, якщо дані батьки-вихователі не вклали в душу в цих дітей, вони потрапляють в ті самі середовища, в ті саму обставину, що і діти з інтернатів. Ну що ж, будемо сподіватися, що ваш проект таки втілиться в життя і втілиться лише плюси, без мінусів. Так. Дякую вам, що сьогодні до нас прийшли. А нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення. Дякую.